Мої вітання у студії Марина Задерко. Усе час розпускається жасмин. Також може цвісти горобина. Пізнє цвітіння цього куща вказувало на пізню осінь. А що передвіщають синоптики цієї доби 2 червня, пропоную дізнатися зараз. Отже, повітря на заході протягом ночі матиме термічні характеристики від плюс 14 до плюс 16 градусів Цельсія. У день 20-24 градуси вище нуля. Загалом триматиметься малосонячна погода, проте без опадів. У північній частині протягом усього дня спостерігається мінливо-хмарна погода. Ранок обіцяє бути сонячним, а вдень, можливо, захмариться. Температура повітря протягом ночі коливатиметься від плюс 15 до плюс 17, а вдень 26-27 градусів вище нульової позначки. У східних областях країни сонце пануватиме на небі в ранкові години. Починаючи з обіду, небо вкриють хмари, які не зникатимуть до вечора. Опадів не передбачається. На термометрах у нічні години від 18 до 20 градусів вище нуля. У світлі години – плюс 28, плюс 31 градус. На півдні країни погода відзначиться сонячним ранком і не менш ясним вечором. Вдень, можливо, ненадовго захмариться, без опадів. А термометри фіксуватимуть плюс 19, плюс 20 градусів вночі та плюс 30, плюс 31 вдень. В Криму впевнено триматиметься мінливо-хмарна метеокартина. Опадів на півострові не передбачається. Термометри покажуть плюс 18, плюс 23 вночі та 27-31 градус зі знаком плюс вдень. В центрі на зміну сонячному ранкові прийде похмурий день та вечір. Температура повітря плюс 19, плюс 21 градусів вночі та від 27 до 29 градусів вище нуля у день. Без опадів. 2 червня 1982 року заснували Державний дитячий музичний театр. Нині – Київський муніципальний академічний театр опери і балету для дітей та юнацтва. Того ж року, в грудні, директором театру призначили досвідченого організатора театральної справи Івана Дорошенка. Засновниками театру також стали народні артисти України. Нині театр щомісяця показує від 20 до 25 вистав. У репертуарі – опери, балети, мюзикли, музичні казки, симфонічні та вокально-симфонічні програми та концерти. Далі про погоду. Тож, найближчої доби у Києві та області спостерігається хмарна, без прояснень погода. День мине без опадів. Температура повітря вночі становитиме плюс 17, плюс 18 градусів, а в день 26 градусів вище нуля. Вітер північно-західний 3-4 метрів за секунду. На цьому все. Нехай у серці завжди панує сонячна погода за будь-якої життєвої негоди.